Вже кілька днів у столиці спека, тож люди потягнулися за фруктами, ягодами та чимось літньо-солоденьким. Але ціни кусаються. Скільки у вас коштує ось черешня, полуниця? 125 і клубніка 90. Не всі можуть собі дозволити за 100 гривень клубніку купити. І так само з черешню. Поблизу станції підземки Дорогожичів у вихідних охочих купити сезонних ягід та фруктів небагато. Хоча на ядках садовини вдосталь. Від полуниць до черешень і персиків. Звичайно, дорого, але що робить, воно все так кругом. А ви купляємо, да, діткам купляємо. Ну, витрачаємося дуже багато. Собі ж кияни перші садовині та городині здебільшого відмовляють, шкодують грошей. Літні ж люди взагалі рундучки обходять. Кажуть, на пенсію не розійдешся. Чекатимуть, доки здешевшає. Вообще не покупала, ну так це не сумасшедше. Буду, може бути, немножко впаде ціна і буду покупати. За кілька метрів у сусідній ядці ціни трохи дешевші. Полуниці по 75 за кіло. Втім, не на камеру продавці зізнаються, товар не сьогоднішній. І трохи зіпсутий. Спека ж бо на дворі. На базарі на околиці столиці полуниці вже по 80 гривень. Продавці запевняють – домашні та свіжі, а от абрикоси – імпортні. Абрикос азербайджанський. Це... Азербайджанський. Але... Продаємо 80 гривень кілограмчик. Денег мало людям взагалі. Увесь товар на базар везуть курами. Є імпортний, є й наш. Як от черешні по 110 гривень за кіло. Якщо порівняти ціни з торічнім періодом, відмінність відчутна. У 2019 році кілограм полуниці коштував від 35 до 50 гривень за кілограм. Цьогоріч просять трохи більше 80. Абрикоси торік коштували 30-35 гривень за кілограм. Нині ж ціна виросла майже вдвічі. У минулому сезоні черешню можна було придбати за 30-45 гривень за кілограм. У цьому ж доведеться заплатити близько сотні. Ціна на суницю в цьому сезоні вона вища. На початку сезону вона була 250 гривень за кілограм. Багато було пошкоджено морозами, як я сказала, дощами. Під час збору збирати дощ, коли дощ іде, неможливо, тому деяка суниця пропала. У деяких підприємств навіть повні плантації. Із дорогих суниць та абрикосів ми вирішили приготувати літнє смузі. Закупівля нам коштувала 62 гривні. Здавалося б, це абсолютно літній напій, смузі, зараз є дефіцитним. Адже абрикос привезений сюди з Азербайджану, а 45% врожаю полуниці втрачено. Проте експерти кажуть, скоро такий напій стане дешевшим. За кілька тижнів ціна полуниці впаде на 20 гривень. Адже коштуватиме це смузі не 60, а 40.